Місце для водіїв під мухою чи в стані наркотичного сп'яніння. У Львові мешканці просять створити спеціальний кабінет, який би спеціалізувався лише на огляді водіїв на підпитку. Петиція з'явилася на сайті Львівської облдержадміністрації. Автори кажуть, система освідчення водіїв не ідеальна. Проводять її лише у двох лікарнях міста. А через плутанину із діагнозами чи брак біоматеріалу часто на папері тверезими виходять водії, які ледь стояли на ногах при затриманні. Подібний кабінет у Львові вже був на базі наркодиспансеру, втім 2 роки тому його закрили. Петиція набрала майже 400 голосів з 1000 необхідних. До слова, впродовж року копи фіксують близько 3000 нетверезих водіїв, а це приблизно 10 порушників щодоби. Потрібен спеціальний кабінет, де їх можуть спеціальні лікарі на спеціальному обладнанні оглядати і швидко надавати результат.